Понад 2000 першокурсників. У Луцькому національному технічному університеті відбулась посвята у студенти. Молодь відзначила свій перший день у виші урочистою ходою, піснями, флешмобом, частуваннями та розважальною програмою від студентської ради. Тож першокурсники розповіли, чому вибрали саме ЛНТУ. Я вчилася на вчителя образотворчого мистецтва в коледжі і захотіла займатися графічним дизайном, тому що до цього лежить моя душа. А як тобі тут атмосфера? Супер, я дуже задоволена, вражена, тому що в нас такого в коледжі не було, і це щось нове, оригінальне. Я давно вибирала собі професію, я хотіла давно поступити на факультет дизайн, але так як мені треба лишитися в Луцьку, а тут тільки іменно в політехнічному є така спеціальність. Цьогоріч у вищому навчальному закладі з'явилися нові спеціальності, такі як право, агрономія, соціальне забезпечення тощо. У керівництва ж університету студентів запевнили, що зроблять усе можливе, аби вони стали професіоналами. Від себе особисто, від професорсько-викладацького складу нашого університету, від працівників, я запевняю, що ми дійсно зробимо все, щоб ті необхідні знання, вміння і навички, ці компетенції, які вам потрібні для особистого самоутвердження, для розвитку особистості, ви здобули в стінах нашого вишу. Також на урочистості до університету завітало духовенство, представники місцевої влади, рідні першокурсників. Продовжили святкування музичними виступами та кулішем від волинських козаків.